Поліцейська із Жовкви показує нові гаджети, якими обладнали їхній автомобіль. Це, на перший погляд, звичайнісінький планшет, але із спеціальним програмним забезпеченням. Тут фіксуються усі виклики на 102. Групи швидкого реагування можуть в режимі онлайн відстежувати ситуацію на своїй території. Досі єдиним джерелом інформації для них був телефонний зв'язок. Інколи це виходить поламаний телефон. Дзвонить людина на 102, пізніше черговий дзвонить нам, ну і інформація трошки може і неповно надходить, або довше. А так безпосередньо черговий зразу в базу набиває повідомлення, воно в нас відображається на планшеті. В цьому ж гаджеті є доступ до усіх можливих баз даних. Особливо актуально це для віддалених районів Львівщини, коли від межі району до райвідділку десятки кілометрів. До того ми везли в відділок, щоб для встановлення особи, встановили документи, особу встановлення, це забирало дуже багато часу. А тепер ми можемо як і особу встановити швидше, так і автомобіль, чи знаходиться він у розшуку, чи в угоні він знаходиться. Також усі без винятку патрульні екіпажі відтепер мають на борту відеореєстратори. У співпраці з консультативною місією Євросоюзу вдалося обладнати такими комплектами 74 поліцейські авто. Саме стільки груп швидкого реагування працює в області. В середньому по два, по три екіпажі в кожному районі, укомплектований особовим складом. Але в нас не було єдиної, так сказати, комунікації серед цих груп реагування. І плюс, завдячуючи цим планшетам, черговий буде знати, де вони знаходяться, в якому місці, скільки часу їм потрібно для того, щоб оформити те чи інше правопорушення. Та це лише частина спільної реформи. Консультативна місія ЄС вже відібрала 7 районних відділків поліції по області, які будуть переобладнані за євростандартами. Цього проєкту ми будемо переділювати поліцейські станції, будемо міняти спосіб дії цієї поліцейської станції, будемо міняти процеси, будемо предоставляти дуже багато тренінгів для всіх рівнів поліцейських, і начальників, і рядового составу. А також ми будемо предоставляти дуже багато обладнання. Пілотний проект стартує вже в листопаді. Для цього до нас спеціально прибудуть шведські поліцейські. Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.